з рук дресирований павук. Бо батька бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав то саме, що я, шкода батьків вже нема. Йой, Боді був без галімих пантів, без багатих батьків, Боді був з нормальних пацанів. Бодя не любив тупих піжонів, Бодя не носив брудних кальсонів, Бодя карав биків. Бодька помагав, не бухав, не втикав, кайфу не ламав, у підставах участі не брав. Бодька бушував, кришував, правду мать рубав, і якщо було за що, то пальці легенько ламав. Бодя поважав старших типів, Бодя грав тих, кого хотів, але тільки не там, де їв. Бодя не хамів, хіба що до хамів, а хамів він карав так само, як биків. Бодя був чорний і білий, Бодя не був дебілом, але його кобіта вважала не так, і врешті не стерпіла, і щось червоне підлила, і Бодьку отруїла, і Бодьку трафив шлях. Я бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав мене прямо з рук дресирований павук. Бо батька бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав то саме, що я, шкода батьків вже нема. Бо я бос всіх павуків. Батька бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав то саме, що я, шкода батьків вже нема. Бо я бос всіх павуків. В спальні під ліжком жив собі павук. Чорний горошок мав аж 8 рук. Майже ніколи взагалі не спав. Справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан. Бо я бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав мене прямо з рук дресирований павук. Бо батька бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав то саме, що я, шкода батьків вже нема. Бо батька, коротше, сильно захотів жінку під ліжко він собі привів. А павучиха, рідкісна коза, з'їла лахудра, батьку павука. А мораль є такова, з'їла баба мужика. Бо я бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав мене прямо з рук дресирований павук. Бо батька бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав то саме, що я, шкода батьків вже нема. Йой, Боді був без галімих пантів, без багатих батьків, Боді був з нормальних пацанів. Бодя не любив тупих піжонів, Бодя не носив брудних кальсонів, Бодя карав биків. Бодька помагав, не бухав, не втикав, кайфу не ламав, у підставах участі не брав. Бодька бушував, кришував, правду мать рубав, і якщо було за що, то пальці легенько ламав. Бодя поважав старших типів, Бодя грав тих, кого хотів, але тільки не там, де їв. Бодя не хамів, хіба що до хамів, а хамів він карав так само, як биків. Бодя був чорний і білий, Бодя не був дебілом, але його кобіта вважала не так, і врешті не стерпіла, і щось червоне підлила, і Бодьку отруїла, і Бодьку трафив шлях. Я бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав мене прямо з рук дресирований павук. Бо батька бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав то саме, що я, шкода батьків вже нема. Бо я бос всіх павуків. Батька бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав то саме, що я, шкода батьків вже нема. Бо я бос всіх павуків. В спальні під
під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж 8 рук, майже ніколи взагалі не спав. Справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан. Бодя бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук. Бочка бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав то саме, що я, шкода батьків вже нема. Бо батька, коротше, сильно захотів жінку під ліжко він собі привів, а павучиха, рідкісна коза, з'їла лахудра, батьку павука, а мораль є такова, з'їла баба мужика. Бодя бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук. Бочка бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав то саме, що я, шкода батьків вже нема. Йой, Боді був без галімих пантів, без багатих батьків, Боді був з нормальних пацанів. Бодя не любив тупих піжонів, Бодя не носив брудних кальсонів, Бодя карав биків. Бодька помагав, не бухав, не втикав, кайфу не ламав, у підставах участі не брав. Бодька бушував, кришував, правду мать рубав, і якщо було за що, то пальці легенько ламав. Бодя поважав старших типів, Бодя грав тих, кого хотів, але тільки не там, де їв. Бодя не хамів, хіба що до хамів, а хамів він карав так само, як биків. Бодя був чорний і білий, Бодя не був дебілом, але його кобіта вважала не так, і врешті не стерпіла, і щось червоне підлила, і Бодьку отруїла, і Бодьку трафив шлях. Бодя бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук. Бочка бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав то саме, що я, шкода батьків вже нема. Бодя бос всіх павуків. Бочка бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав то саме, що я, шкода батьків вже нема. Бодя бос всіх павуків. В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж 8 рук, майже ніколи взагалі не спав. Справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан. Бодя бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук. Бочка бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав то саме, що я, шкода батьків вже нема. Бо батька, коротше, сильно захотів жінку під ліжко він собі привів, а павучиха, рідкісна коза, з'їла